Сперматозоїд. Такий кругленький, там такий кругленький, він був як кольору кукурудзяних паличок і такий хвостик хвилястий я зробила. Але хвостик сам відвалився. Як я зліпила сперматозоїда, але моя подружка і однокласниця нічого не зрозуміла. Вона як нібито не знає про це, і вона так здивувалася. Лікар за освіту, я їй там розказувала раніше. І, в принципі, для мене якісь там такі речі, що тебе знайшли в капусті, взагалі не припустимі. Ну, для мене це смішні речі, тому що вони дуже якось викривлюють сприйняття. І я їй там розказувала про сперматозоїди, яйцеклітину. Але я дуже переживала, що вона прийде в садок і це розкаже іншим дітям, і як вихователі, і батьки це сприймуть. Дорослих викривлене ставлення і зразу це. Вони ж не манися, у них просто цікавість, так само, як вони цікавляться іншими своїми частинами тіла, там вухо, голова, руки. Це ж ніхто не показує дітям, я не знаю, там еротичні пози, чи це ж навпаки спрямовано на обізнаність і на безпеку дітей. Я вважаю, що краще ти своїй дитині розкажеш, ти їй поясниш, ніж вона буде довіряти вулиці цим своїм викривленим міфам. Взагалі наші люди бояться і не вміють говорити. Зі мною мама не говорила про секс. Просто їх так виховали, бо в Радянському Союзі сексу не було.